Курс валют від МБУ. Гривня значно впала до долара і євро. На п'ятницю, 1 грудня, Національний банк України, НБУ, встановив офіційний курс гривні до американського долара на рівні 27,15 ГРН. Про це повідомляє НБУ. Таким чином, порівняно з попереднім робочим днем долар подорожчав ще на 14 копійок. Курс євро також підвищився відразу на 23 копійки і становить 32,17 ГРН. Курси валют на 01.12.2017. 100 доларів США – 2715-5849. 100 євро – 3217-6965. 100 польських злотих – 766-9399. 10 російських рублів – 46356. 100 швейцарських франків – 2754031. 100 юанів – 410-5409. З 31 березня 2015 року Національний банк змінив порядок встановлення офіційного курсу гривні до іноземних валют і механізм його розрахунку. З цього дня офіційний курс гривні встановлюється наприкінці робочого дня і починає діяти з наступного робочого дня. За матеріалами сайту news.gr.com.